9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Протанов. Доброго ранку. Черговий антирекорд. 342 українці померли напередодні від ускладнень ковідом. Понад 14 тисяч інфікувалися. Ушпиталили майже 5,5 тисяч хворих. Найбільше випадків у Києві, на Одещині, Хмельниччині та Львівщині. Від початку пандемії на коронавірус перехворіло 1,5 мільйона українців. 30 700 померли. Щепили 137 тисяч людей. Карантинні норми стають суворішими. У червоних зонах відтепер потрібно носити маски і на дворі. Нині це стосується 9 регіонів. Якщо червоними оголосять іще 4, то в Україні можуть запровадити загальнонаціональний локдаун. Та поки що більшість областей помаранчеві. І є одна жовта – це Херсонщина, де найменше інфікованих коронавірусом. В МВС наголосили, що за відсутність маски на дворі попереджатимуть, а затятих порушників штрафуватимуть. На Одещині за попередню добу рекордний приріст хворих із ковідом. В області діють суворі обмеження червоної зони. Чи дотримуються їх місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти. Зранку в спальних районах Одеси на зупинках громадського транспорту вишикувались величезні черги. До трамваїв і тролейбусів пасажирів пускають лише на місця для сидіння. Люди невдоволені, але поки що без скандалів. Коли був минулий раз локдаун в Одесі, то трамвай один не успівав відходити, другий під'їжджав. А сейчас вот вы прекрасно видите, мы сколько стоим уже. А как вот нам ехать на работу? Понимаете, моему начальнику плевать, другим начальникам тоже, что мы не можем вовремя доехать на работу. А как мне ехать вечером, скажите, во сколько я приеду? Зовсім інша картина в маршрутках. Чимало мікроавтобусів буквально забиті пасажирами. Чиновники обіцяють запровадити штрафи для таких водіїв, але містяни вважають, це тільки погіршить ситуацію. Люди будут опять ложиться на рельсы, и все, маршрутчики перестанут ходить, потому что им невыгодно сидячие, они останутся без зарплат. За правилами червоної зони на Одещині закрили непродовольчі ринки. Але, як бачимо, заборон дотримуються не всі. Це Привоз та сусідній з ним будівельний ринок. Продавці не хочуть нічого пояснювати, проте на їхній захист стоять покупці. Мовляв, людям треба працювати. Давайте закроємо ринки, магазини, підемо на карантин. Все. Беремо білий простінь і йдемо на кладбище займати місце. А це вже курортна Аркадія і величезна кількість кафе біля пляжів. За новими правилами вони можуть працювати лише на виніс чи в режимі доставки та уникати скупчення клієнтів у приміщеннях. Там, де ми побували, вимог дотримуються. Ну, ви розумієте, це третій локдаун в нашій історії. Перший локдаун було страшно, другий локдаун ми вже звикли. А до третього відносимося досить спокійно. Всі ми люди і ніхто не хоче хворіти. А хворіє Одещина доволі масштабно. Лікарні, які приймають ковідних пацієнтів, станом на ранок завантажені на 70%. Тож посадовці терміново готують додаткові місця. Планують, що впродовж 2 тижнів у регіоні їх облаштують понад 5 тисяч. Тож коли область вийде із червоної зони, спрогнозувати складно. Галина Якушко, Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Новини телеканал Інтер, Одеса. ЗНО в Україні відбудеться за графіком. Про це повідомили Мінозосвіти. На іспити не вплине рівень епідемічної небезпеки в регіоні. Пробне тестування проведуть вже 10 квітня, а результати оприлюднять на інформаційних сторінках учасників 16 квітня. Основна сесія розпочнеться 21 травня, а останній іспит відбудеться 15 червня. Я нагадаю, кожен учасник має право скласти тести не більше, як із 5 предметів. На Одещині померла військова, яку нещодавно щепили проти ковіду. Жінка раптово знепритомніла, товариші по службі надали їй першу допомогу, а згодом намагалися врятувати лікарі, але не змогли. Що спричинило смерті, чи пов'язано це з вакцинацією, встановить експертиза. Відомо, що військова страждала на гіпертонію. На фронті минулої доби 10 порушень режиму тиші. Російські окупанти обстрілювали позиції Збройних сил неподалік Водяного, Широкиного та Авдіївки. Атакували з гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї. Втрат в українському війську немає. Про всі факти порушень штаб об'єднаних сил повідомив представників ОБСЄ. У Луцьку суд поновив на посаді екс-очільника Волинської дитячої лікарні Сергія Ляшенка. Його звільнили понад півроку тому нібито за одноразове порушення обов'язків керівника підприємства. Торік у грудні медик отримав на руки рішення суду про своє поновлення на роботі, але досі повернутися до виконання обов'язків не може. Чому, знають мої колеги.
Абсолютно незаконне рішення, абсолютно несподіване для мене, абсолютно необґрунтоване. Так своє звільнення прокоментував лікар із 25-річним стажем Сергій Ляшенко. Майже 4 роки він очолював Волинську обласну дитячу лікарню в Луцьку. Але торік обласні чиновники приєднали її до перинатального центру, а фактично віддали йому в підпорядкування. Необхідно було Ляшенка позбавитись негайно з цієї посади. І це і стало підставою для того, щоб винайшли якісь висмоктані із пальця речі, які були 2 роки тому, про те, що він допустив оце так зване одноразове групе порушення трудової дисципліни. Відтоді медик шукав справедливості в судах. Виграв позов у Луцькому міськрайонному суді проти Волинської обласної ради. Саме за наказом голови облради Сергія Ляшенка і звільнили. Це було зловживання своїм посадовим становищем голови обласної ради. І саме тому Луцький міськрайонний суд, слухаючи цю справу, прийняв рішення про те, що незаконним є це розпорядження. Та чиновники рішення про поновлення на роботі медика оскаржили в апеляційному суді. Нині ж облраду представляла керуюча справами Мирослава Якимчук, яка на попередньому слуханні була свідком. Тож представляти іншу сторону не мала права. Чи ви допитувалися як свідок? Так. З приводу тих обставин, які встановлювалися судом щодо звільнення позивача займаної посади. І ось судді зачитують ухвалу. Суд ухвалив закрити апеляційне провадження, відкрите ухвалою Волинського апеляційного суду від 12 лютого 2021 року в справі за позовом Ляшенка Сергія Васильовича. Це означає, що рішення вступило в силу, і з цієї хвилини, з цього моменту, з цього дня Ляшенко Сергій Васильович є генеральним директором Волинського обласного дитячого об'єднання захисту інтересів матері і дитини. Представниця облради від коментарів відмовляється. Не маю зайнято, пішов на роботу. Робота чекає і на поновленого лікаря. Він каже, під час засідання дуже хвилювався, але рішенням суду задоволений. Перед очима пробігло всі 24 роки, які я віддав лікарні. 4 з останніх я керував цією лікарнею. Відчуття переповнюють справедливість, перш за все. Суд зобов'язав облраду виплатити медикові зарплату майже за півроку та компенсувати моральну шкоду. Тож незаконне розпорядження як з головою облради обійдеться нинішній владі в понад 100 000 гривень, якщо та не звернеться до Верховного суду. Марія Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Луцьк. На Херсонщині люди нарешті дочекалися ремонту аварійного моста через Північно-Кримський канал. Він сполучає містечко Таврійське з сусідніми населеними пунктами, і ним щодня рухаються тисячі машин. Але з початком реконструкції місцеві жителі почали масово обурюватися. Подробиці дізналися наші кореспонденти. Уже тут мостик шатається, от зараз пройти туди невозможно. Тепер тільки пішки. Вузенькі неосвітлені сходи і місток – нині єдиний шлях для жителів Таврійська через Північно-Кримський канал. Міст, який досі виконував ці функції, вже тиждень на ремонті. Так нас 5 минут треба було їхати, час 45 минут. А якщо беременні, якщо больні, а якщо люди не можуть біжати, скільки? Це ж неправильно. До мосту підвозить один автобус, а на іншому боці має чекати інший. Втім, чекати зазвичай доводиться пасажирам. Ну от переход, де Каховський автобус, який має чекати 10 хвилин? Я його не бачу. Там він ушов, тут його ще немає, або може вже і не буде. Говорять, таксі 220 гривень. Нам, бюджетникам, це не по карману. Тетяна мешкає у Таврійську, а працює в Береславі. Щодня їздила на роботи автівкою. Втім, тепер це нереально. Для транспорту запропонували схему об'їзду, але це зайвий гак майже на 30 кілометрів. Транспортне сообщення зараз об'їзд через Сукури, Карабки. Там дорога в ужасному стані. Я раз проїхала, і мені вистачило. Через ремонт мосту постраждав і місцевий бізнес. Тепер клієнти і постачальники з інших міст до Таврійська їхати не хочуть. Ми просто ляжемо. І так зараз коронавірус, локдауни, проблеми в економіці, і люди тепер просто к нам не їдуть. Ми за те, що ремонт. Ну, ребят, пожалуйста, зробіть для нас інфраструктуру, подумайте. Ми, як люди, готові поучаствовать. Очільник Таврійська каже, міст уже 30 років як аварійний. У будь-який час міг обвалитися, тож чекати з ремонтом вже не можна. Однак місцевим жителям зачекати таки доведеться. Закінчити ремонт мають до 31 грудня, якщо проблем з фінансуванням не виникатиме. Технології виконання робіт безпосередньо на споруді від себе. Тобто розбирається прогонова будова, ставиться нова, і будівельники рухаються від себе і здійснюють реконструкцію штучної споруди. Це дозволяє пришвидшити темпи виконання робіт,
зменшити вартість. Терпіти так довго жителі Таврійська не готові. Обіцяють скаржитися губернатору або ж столичній владі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. У Золотоноші на Черкащині покарали чоловіка, який пошкодив щойно відремонтовану вулицю. Він прорізав у свіженькому асфальті стічну канаву, бо після завершення дорожніх робіт уся вода з траси потекла на його подвір'я і ледь не затопила льох. Станіслав Кухарчук з'ясовував подробиці. Серед суцільного бездоріжжя золотоніських провулків ця заасфальтована вулиця здається справжнім дивом. Її ремонт у місцеві жителі чекали роками і навіть склалися на проект реконструкції. Щоправда, новенький асфальт простояв недовго. Канава на асфальті з'явилась буквально на наступний день після завершення ремонту. Володимир Іващенко не приховує. Проріз у покритті зробив саме він. А я взяв болгарку 230-ту, круг поставив, пропиляв під ширим ломом. Сюди ніхто ні ногою, ніхто не паде. Та це не хуліганство, переконує чоловіка, інженерна необхідність. Нову дорогу в провулку, пояснює пан Володимир, зробили з усіма можливими порушеннями будівельних норм. Покриття підняли вище, ніж двори приватних будинків. І вся дощова вода тече з дороги в обійстя. А все тому, що системи водовідведення просто не зробили. За болгарку Володимир Іващенко взявся, коли у його будинку майже повністю затопило погреб. Я ніколи тут прожив, скільки років батьки, ми не знали води, зробили асфальт. Я взяв нівель 38 сантиметрів перепад. Ну, вони просто дамбу зробили. Я просто спасав своє майно. Пошкоджені дорозі сусіди пана Володимира хоча і не радіють, але здебільшого ставляться із розумінням. Це ж вода туди зверху йде, тому він і прорізав ту канаву. Тому що вода ж, в общем, топає його. Нас то не топить, а його топить. Тому я не прорізав ту канавку. А от у Золотоніському виконкомі цей вчинок вважають злочином і навмисним пошкодженням комунального майна. Через це на Володимира Іващенка муніципальна інспекція склала адмінпротокол і виписала чималий штраф. У профільному управлінні запевняють, проблему із водовідведенням на дорозі чоловік міг вирішити і в інший спосіб. Там немає великої такої проблеми. Проєктом, наступним проєктом вже передбачено вулицю, яка пересікає під прямим кутом, вже наступним проєктом на капітальний ремонт, там буде повністю забезпечено нормальне водовідведення. В даному випадку не було великої проблеми, там можливо було просто підсипати частково біля паркану. Штраф у майже 1500 гривень Володимир Іващенко вже сумлінно сплатив. І в найближчі дні планує самотужки полагодити пошкоджену ділянку. Та в управлінні ЖКГ вже заявили, асфальт лататимуть вони, але коштом пана Володимира. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Понад 480 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у Бразилії, США та Індії. Щоб стримати поширення вірусу, в Литві запроваджують обов'язкове тестування медиків, вчителів і соцпрацівників. Ті, хто відмовляться, працюватимуть дистанційно або втратять роботу. Продовжує комендантську годину Австрія. На вулицю заборонено виходити з 8 вечора до 6 ранку. А в Данії карантинні обмеження пом'якшують. З 6 квітня там відчинять школи, а згодом запрацюють торговельні центри, заклади культури і вуличні ресторани. Греція відкриває кордони для ізраїльтян із сертифікатом про вакцинацію. Вони зможуть в'їжджати в країну без подальшої самоізоляції. Німеччина продовжила загальний локдаун до 18 квітня і запровадила якнайсуворіші обмеження на Великодні свята. Що буде заборонено і закрито на Великдень, розкаже Тетяна Логунова. Великодні свята Німеччина проведе в режимі жорсткого локдауну через стрімке поширення мутованого штаму коронавірусу. Наразі в нас нова хвиля пандемії. Домінує британський штам, і ми маємо справу з іншим вірусом, з його новими характеристиками. Він ще небезпечніший і легше передається. Під час великодніх свят, тобто з 1 до 5 квітня, життя в Німеччині фактично зупиниться. Буде заборонено збиратися компаніями більше ніж у 5 і подорожувати в межах свого регіону. Уряд просить не їздити і за кордон. Хочу попередити всіх, хто думає, добре, тоді я полечу до іншої країни. Перед поверненням будьте готові здати обов'язковий тест. Без нього ви не повернетеся додому. Церковні великодні служби дозволять проводити лише в онлайн-форматі. Не працюватимуть і продовольчі супермаркети. Тож німців закликали запастися харчами заздалегідь.
А от для центрів вакцинації уряд зробив виняток. Під час великоднього локдауну щеплення не тільки не припинятимуть, а ще й намагатимуться імунізувати якнайбільше людей. Дозволили працювати із закладом, які тестують на коронавірус. На рішення уряду німці реагують по-різному. Палітра настроїв від схвалення до повного несприйняття. У нас новий спалах коронавірусу і потрібно разом з ним боротися, зібратися із силами і трохи посидіти вдома. Можна вийти в парк чи на прогулянку до лісу. Це якийсь нонсенс. Ми і так уже закрили все, що можна, проте нічого не допомагає. Кількість хворих і далі зростає. Я не думаю, що великодній локдаун щось змінить. За минулу добу в Німеччині на ковід занедужали 7,5 тисяч людей, 250 померли. Тетяна Лугунович, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». ЄС має намір застосувати юридичні заходи проти AstraZeneca за провал плану постачання сироватки. Євросоюз отримав лише 70 мільйонів доз препарату замість погоджених 180. Водночас у ВООЗ занепокоєні тим, що понад 75% протикоронавірусних щеплень у світі припадають на 10 країн. Через високий попит на вакцини у багатих державах постачання за програмою COVAX бідним під загрозою зриву. Pfizer розпочала випробування пігулок проти ковіду на людях. У разі успішного тестування їх можна буде призначати для лікування коронавірусної інфекції на ранніх етапах захворювання. У компанії переконують, так вдасться запобігти після ковідним ускладненням. Pfizer також працює над ще одним препаратом, призначеним для пацієнтів з коронавірусом. Його вводитимуть внутрішньовенно. Розробники китайської вакцини CoronaVac заявляють, що вона безпечна для дітей від 3 до 17 років. У компанії протестували препарат на понад 500 неповнолітніх і заявили, що серйозних побічних дій не виявили. Лише у 2 піднялася температура. Фахівці зазначають, серед дітей значно рідше трапляється тяжкий перебіг хвороби, але ризик є і вони можуть заражати інших. Я додам, що Україна очікує постачання партії вакцини CoronaVac до кінця березня. Картину Бенксі з зображенням медсестри продали на аукціоні майже за 23 мільйони доларів. Це рекорд для робіт художника. Митець створив її торік у травні під час першого локдауну і подарував лікарні у місті Саутгемптон із запискою зі словами подяки медичним працівникам. Усі зароблені на аукціоні гроші спрямують на допомогу доброчинним організаціям і лікарням. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.